Вітаю вас. В ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Вакцинація – батьківський обов'язок чи стратегія національного розвитку? Про загальнообов'язкову імунізацію дітей. Територіальна реформа або що лежить в основі нового переформатування громад краю? Про спорт. У Хмельницькому триває відкритий турнір із міні-футболу. Про децентралізацію та добровільне об'єднання територіальних громад у Ярмолинецькому районі. Йдеться про село Михайлівка. Тамтешні селяни наполягають, адміністративний центр новоутвореного об'єднання має бути саме в їхньому селі. Натомість представники робочої групи району, себто керівництво, вважають доцільним приєднання Михайлівки до ярмолинців. Всі за і проти сторони обговорювали на чергових сільських зборах. Ідею об'єднання кількох сіл Ярмолинецького району навколо Михайлівки підтримали 670 тамтешніх селян з понад тисячі. Активісти стверджують, запропонований ними план зміни адміністративного устрою дозволить повернути громаді ставки, пасовища та інші землі. Всі ставки, всі повинні вернутися в територіальну громаду нашого села. Всі магазини повинні зареєструватися і платити податки селі. І розпоряджатися коштами вже не голова сільської ради, а буде виконком, який буде розпоряджатися. Між селами буде є такий закон, що вони будуть рівномірно на кожну людину одні й ті ж дані виділяти. Що там в Манихівцях, там скільки там тисяч і нас тисяч, всім порівну будуть виділяти. Другий запропонований варіант об'єднання цих сіл навколо Ярмолинець. Щоправда, його селяни не підтримують. Ми Ярмолинець добираємося походками, чим завгодно. Мерзнуть там люди на перехрестку. Всім до лампочки. Мої батьки їздили в Ярмолинці теж туди на всякі збори, теж мерзли так само. Я кажу, ні, нам Ярмолинці от такого стоять. Пропозицію об'єднати Михайлівку з ярмолинцями підтримує відповідна робоча група району. Очільник райдержадміністрації Андрій Шутяк переконує, саме таке об'єднання дозволить зберегти теперішні межі району. Моє питання, скажімо, мене як керівника району стояло перше – це збереження району в діючих кордонах. В діючих. Все ясно. Послухайте сюди. В діючих кордонах. Пояснюю чому. Хоча ізначально розробили ми, була в нас комісія по об'єднанню територіальних громад, і ми подали у офіс реформ 4 територіальні громади. А ще фахівці доводять, для створення окремої громади тамтешні села занадто слабкі економічно. На сьогодні Ярмолинецький район дотаційний ледь не на 80%. Бідною називають і Михайлівку, адже тут нині не працює жодне агропідприємство. На сьогодні ваші орендовані землі вивозяться Героїв Інвест, де зареєстрований в Тарасівці, Прогресвета зареєстровані, Вінковецькому районі. Так що це сьогодні ваш податок, от говорять, що ну так як згідно, 60% податку з доходу фізичних осіб, те, що утримується районний бюджет буде залишатися територіальну громаду. Ну ми з вами згодимося, що у вас податок з доходів фізичних осіб утворюється тільки бюджетною сферою. На жаль, це є мало. І все-таки михайлівські селяни рішуче наполягають на створенні адміністративного центру саме в їхньому селі. Чого ви їм кажете? Така громада існувала. Смотринська громада існувала. Люди мають право. Не лякає селян і перспектива зміни територіальних меж сусідніх районів, адже у запропонованому ними плані до нової територіальної громади мають приєднатися села з Дерожнянщини та Вінковеччини. До речі, обласний офіс реформ такий план об'єднання підтримав. Після звернення ініціативної групи села Михайлівка і вивчення наданих пропозицій, офіс прийшов до висновку про доцільність створення об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром в селі Михайлівка, що відповідатиме інтересам жителів всіх згаданих у вашому листі сіл, а саме Михайлівської сільської ради, Виноградівської сільської ради, Монастирецької сільської ради, Баламутівської сільської ради, Ярмолинецького району та Зайнецької сільської ради, Дерожнянського району, а також села Фашівки, Яснодільської сільської ради, Вітковецького району. Аби реалізувати ухвалене рішення, михайлівські селяни мають зібрати відповідні документи. Якщо їм вдасться це зробити за кілька днів, тутешнє нове територіальне об'єднання цілком можливо буде затверджене на черговому пленарному засіданні обласної ради уже цього тижня. Анна Михайловська, Михайло Габрук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.
Міліціонерів наркоділків з Хмельниччини засадили за ґрати. Набрали чинності вироки Кам'янець-Подільського міськрайонного суду стосовно двох співробітників правоохоронних органів. Міліціонера спеціального батальйону судової міліції «Грифон» обласної міліції та інспектора Кам'янець-Подільської патрульної служби. Їх у березні 2014 року затримали на гарячому під час збуту наркотиків. За вироком суду, грифонівець отримав 6 років позбавлення волі з конфіскацією усього належного майна. А інспектора патрульної служби засудили до 4 років умовного позбавлення волі з випробувальним строком 2 роки. Вчора, 9 серпня, в Ярмолинцях близько 12-ї години в ДТП постраждав 3-річний хлопчик. Він потрапив під колеса «Пежо», бо, як кажуть міліціонери, перебігав дорогу у невстановленому місці. Внаслідок ДТП хлопчик отримав черепно-мозкову травму та госпіталізований в реанімаційне відділення центральної райлікарні. Недофінансування чи чиновницька недбалість. В Україні критичне становище із вакцинами. У профільному міністерстві вже заявили про нестачу ін'єкцій для профілактики кашлюка, дифтерії та правця. Окрема ситуація із вакциною БЦЖ. Вже тривалий час в наших поліклініках використовували вакцину російського виробництва. Нині ж Україна від них відмовилась. Втім, хмельницькі медики знайшли їй альтернативу. Принаймні, у цьому переконували нашу знімальну групу. Запевняють, наразі у міській дитячій поліклініці можна зробити будь-яке щеплення, до того ж абсолютно безкоштовно. Так чи насправді це – подробиці вакцинальної епопеї в нашому наступному сюжеті. Хмельничанка Світлана обома руками за профілактичні щеплення. Втім, вакцинувати 4-місячного сина, згідно з графіком, жінці не вдається. Я роблю дитині щеплення. А скажіть, будь ласка, чи чули ви таку інформацію, що вони будуть платні? Ну, мабуть, нехай би вони краще були платними, але належної якості в поліклініках, ніж те, що їх взагалі немає. І приходиться стояти по черзі там півроку, рік виходити, випрашувати. Виходить так, що ми щеплення не отримуємо, тому що їх немає. Хоча бажання отримати щеплення в нас є. Таких молодих матусь, як Світлана, нині у Хмельницькому багато. Попри те, що у матерів знову повертається довіра до імунізації, зробити малюку щеплення вчасно не завжди вдається. А ще насторожують чутки про ймовірні платні ін'єкції. Ну, поки він ще малесенький, ті, що треба було, то зробили. А якщо будуть щеплення платні, ви будете їх робити? Якщо це для дитини краще, то звичайно. Робимо дитині щеплення. Я робила всі безкоштовно, ну, така інформація, що з серпня буде все платно. Тільки сказали, що будуть платні. А яка сума, за яку прививку, не можу сказати. Та у самій Хмельницькій міській дитячій поліклініці запевняють, вакцина у них є. До того ж, безкоштовна. Купувати ін'єкції в аптеках батькам теж ніхто не забороняє. Звісно, за їхнім бажанням. На сьогоднішній день ми маємо вакцини всі безкоштовні. В лікарні є вакцини практично всі для забезпечення виконування профілактичних щеплень дітям усіх вікових категорій. В аптечному продажу є шестивалентна, тобто шестикомпонентна вакцина, які батьки можуть купити за власний кошт і за власним бажанням. Чому вони купують? Тому що замість 2 уколів треба дитині виконувати тільки 1 ін'єкцію. Інформацію про платну імунізацію в медичному закладі теж не підтверджують. Однак гарантувати найближчим часом їхню безкоштовність теж не беруться. Тетяна Просикар, Максим Захарченко та Юрій Чорний для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі ви дізнаєтесь про таке. Повноцінні гравці на ринку нерухомості чи зайві посередники? Хто такі ріелтори? Як народжується художник? Про мисткиню-початківця, яка намагається опанувати мову форми і кольору. Про спорт. У Хмельницькому триває відкритий турнір із міні-футболу. На дорогах Хмельницького з'являться нові тролейбуси «Богдан». На їх придбання «Електротранс» витратив понад 8 мільйонів гривень. Ще в травні «Електротранс» провів тендер на закупівлю 2 нових тролейбусів. Переможцем стала луцька компанія «Богдан», яка запропонувала найвигіднішу ціну. Їздити ж нові транспорт буде спочатку за маршрутами Катіон-Ракове та Катіон-Озерна. Повноцінні гравці на ринку нерухомості чи зайві посередники, без послуг яких цілком можливо обійтися? За кожну операцію з нерухомістю вони беруть чималенькі гроші – близько $1000 США. Ми піднімаємо завісу над діяльністю ріелторів. Більше дізнавайтеся просто зараз.
Хмельничанка Тетяна вважає, діяльність ріелторів – це якраз той випадок, коли за сумнівні послуги беруть великі гроші. Клієнт має сам знайти оголошення, дістатися до місця оглядин житла, а потім оформляти документи на право власності чи оренди. В принципі, я готова платити за услуги, але вони якби повинні, це і юридичне супроводження. І вони повинні перевіряти документи, так як у нас вже була така ситуація, когда квартира была не приватизирована, но риэлторы об этом просто, ну, или не знали, или умолчали, или они просто не проверяют документы. Стоимость услуги, они их называют, что очень дешево, но это в районе $1000. Чтобы понимать, что такое $1000 для обычного хмельничанина или человека, скажем так, это мой весь годовой заработок. Отож, хочете купити, продати, винайняти чи здати квартиру – ріелтори тут як тут. Навіть ще до того, як ваше оголошення з'явиться у газеті чи інтернет-порталі. Була вже в нас теж така ситуація, коли газета ще не вийшла в печать, там ріелтор, вже був ріелтор, а не хазяїн. Тим часом законодавчо ріелторська діяльність ніяк не регламентується. Отож, якось вплинути на посередників ринку нерухомості ніхто не ладен. На законодавчому рівні така діяльність практично не врегульована, оскільки ні цивільний, ні господарський, ні жоден інший законодавчий акт не передбачає порядок здійснення ріелторської діяльності та взагалі визначення терміну «ріелторська діяльність». За коментарями ми звернулися до одного з хмельницьких агентств нерухомості. Говорити на камеру там відмовилися, а майже на всі запитання телефоном відповідали – це комерційна таємниця. На якому етапі відбувається відбір інформації? Це, вибачте, комерційна таємниця. Я на такі питання не хочу відповідати. А скажіть, будь ласка, так можливо, що на одну квартиру декілька ріелторів, 9 і от кажуть люди? І навіть 70. А є якась фіксована такса у ріелторів? 1000 гривень? Це конфіденційна інформація. Втім, ріелтори нас запевнили, згідно із угодою, вони мають не лише шукати квартири, а й надавати юридичний супровід. А от чи надають насправді – інше питання. Від 1999 року у державі роблять спроби ухвалити закон про ріелторську діяльність. Проте віз і нині там. Отож, кожен для себе має вирішити – послуги ріелтора – зайва розкіш чи сувора необхідність. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Поляки навчатимуть хмельничан, як правильно заробляти на природних ресурсах. Навчання та стажування відбудеться 23-25 вересня на базі Хмельницького національного університету. До участі у проєкті запрошують представників малого або середнього бізнесу. Захід відбувається у рамках реалізації польсько-українського проєкту «Екологічні інновації для бізнесу». Іменини у храму. Цей храм Української православної церкви Київського патріархату у Хмельницькому бачив чимало і людського горя, і чудес зцілення. Адже розташований на території обласної лікарні, тому сюди приходять помолитися за видушення хворих, упокоєння помираючих та здоров'я породіль. А в неділю всі парафіяни відзначили храмове свято Пантелеймона Цілителя. У церкву приходили цілими родинами, святили воду, молились за Україну, наших вояків, усіх недужих та немічних, та просили у Бога благословення на зведення нового, більшого храму. Серед людей був і дещо незвичний парафіянин – чорношкірий Сітуті Бюрс. У християнстві хрещений як Пантелеймон. Каже, що саме в Хмельницькому його висвятили у козаки. При собі завжди має Біблію французькою і часто заходить у цей храм, аби помолитися. З 17 серпня до 20 вересня у Хмельницькому триватиме фотоконкурс для дітей «Світ очима дитини». До участі запрошують усіх охочих віком від 12 до 18 років, що проживають або навчаються в обласному центрі. Організатор – міське управління культури і туризму. Фотоконкурс проводитиметься у двох вікових категоріях. Тематика вільна, кожен учасник має право подати на розгляд журі від 3 до 5 робіт чи серій. Вже відомий план святкових заходів в області на День Незалежності України. Головним дійством стане акція «Україна у нашому серці». До її проведення вже долучаються не лише активні подоляни, а й чимало громадських організацій Хмельниччини. Відбудеться вона в обласному центрі. Буде проводитись велика
така святкова акція, яка називається «Україна у нашому серці». Ми запропонували всім активним громадським організаціям, всім активним хмельничанам долучатися до нашого свята. До цієї акції долучається громадські організації, до цієї акції долучаються активні клуби за інтересом, такі як «Велоклуб», «Велодрайв», такі як рок-клуб «Проскурів», такі клуби за інтересом, такі як бібліотека іграшок і багато-багато інших. Організатори переконують, свято на День Незалежності обіцяє бути яскравим та видовищним. Долучитись до нього зможуть як дорослі хмельничани, так і малеча. У програмі о 15:00 відбудеться виставка ярмарок виробів майстрів декоративного ужиткового мистецтва. О 15:30, можливо, трошки пізніше, десь о 16:00, відбудеться велозаїзд у вишиванках. О 16:00 годині ми запрошуємо дітлахів на майстер-класи, на малюнок на асфальті. Кожна дитина може, власне, перевірити себе на знання англійської мови, української мови. Також, шановні друзі, о 17 годині розпочнеться концерт за участю найкращих зірок нашого міста. Ну, а о 18 годині відбудеться концерт кращих колективів, рок-гуртів нашого міста, таких як «Панацея», таких як «Маріна Круть Проджект» і, звичайно, «Чумацький шлях». Святкування відбудеться і в кожному райцентрі Хмельниччини. В планах заходів – концерти художніх колективів, конкурси для дітей, святкові ярмарки. Крок до успіху. Сьогодні книгозбірні краю часто виконують роль виставкових залів. Зазвичай там виставляються початківці, як приклад, обласна бібліотека імені Островського. Нині тут експонується хмельничанка Вікторія Галкіна. Її творчий доробок поки що не такий вже й великий. Та дівчина вступила до Академії мистецтв, що у Ченстохові в Польщі. Каже, відчуває у собі сили йти до перемоги. Моя виставка, вона зроблена в стилі графіки, і графіку звикли бачити такою чорно-білою і, ну, скажімо, такою трошки нудною. І я додала в цю графіку трошки фарб. Протягом 3 днів у Хмельницькому розігруватимуть Кубок Поділля. Цього року в традиційному відкритому турнірі з міні-футболу бере участь 6 команд. Разом з подолянами на майданчику зустрінуться футболісти з Вінницької та Сумської областей. Як стартували змагання і на який результат розраховують гравці, дізнавалась наша знімальна група. Турнір започаткував спортивно-оздоровчий клуб «Новатор» 5 років тому. Головна мета – це оздоровлення, по-перше, дітей. По-друге, це заохочення дітей до спорту. Ми бачимо, як приходять батьки з нашого міста з дітьми, як діти дивляться, як вболівають за наші команди. Зазвичай призовий кубок завжди брали господарі змагань. Сьогодні хмельничани також розпочали з перемог. Зустріч місцевого «Новатора» та команди з Вінківців закінчилася з рахунком 9-0. Перший тайм ми грали нормально, а другий тайм почали грати в розпасовку, в пас, вперед, ну і все. Переможці кажуть, могло бути ще краще. Лично мені не сподобалось, як я зіграв і наша команда зіграла. Ми могли її більше виграти, а могли зіграти в паси і не забивати так багато голів. Хлопці різні за рівнем підготовки та грають злагоджено, тому й не дивно, що досягають гарних результатів. Деякі хлопчики вже займаються трошки більше, десь вже рік-півтора. Вони трошки займалися шостим, трошки старшими, і в них... Ну, майстерність трошки більше, тому що вони вже більше займаються. Останні хлопчики, ми буквально працюємо з ними десь місяців 5-6. Я думаю, що буде добре, хороша команда, десь через рік-два буде дуже хороша команда. Розпочала з перемог іще одна хмельницька команда «Поділля». На майданчику наші футболісти обіграли суперників із Вінниці з рахунком 1-0. Після матчу діляться успіхом, не стримуючи емоцій. У нас був штрафний, б'є Бодя і попадає в штангу, а потім Макс добиває в пусті ворота. Я на останніх минутах якось забив, я навіть не сподівався на це. Не допускаю думок про поразку і надалі. Потім вона перша. Або друге. Ні, перше. Вінничани також не втрачають надії, незважаючи на програш у першій грі. Ми
ми неправильно грали. Ми не провели свій характер. Далі ігри ми постараємося, щоб ми виграти. Яка з команд переможе, стане відомо 12 серпня. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. На цьому подільська панорама завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 11 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують малохмарну погоду, опадів не передбачається. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень 30-35 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 18-20 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 33, плюс 35. У наступні три доби без істотних опадів. Температура повітря суттєво не зміниться.